На годинниках 8:00. Це новини на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. Нові зведення з передової. Там один український військовий загинув, ще один зазнав поранення. 24 рази бойовики відкривали вогонь по позиціях армійців на Донбасі, обстрілювали Кримське і Водяне з потужних мінометів. По інших населених пунктах били з гранатометів. Кілька разів застосовували БМП. Наші оборонці змушені були відкривати вогонь у відповідь. За даними розвідки, протягом доби двоє окупантів знищені, четверо поранені. На Луганщині, підірвавшись на розтяжці, загинув місцевий житель. Поліція знайшла тіло чоловіка поблизу залізничної станції Кондрашовська Нова. За словами дружини загиблого, зранку він пішов прогулятися і не повернувся. Правоохоронці кажуть, ділянка, де знайшли тіло чоловіка, небезпечна, оскільки розташована лише за кількасот метрів від позицій бойовиків. Склад зброї та боєприпасів викрили правоохоронці на Дніпропетровщині. Місцевий житель зберігав арсенал у себе в гаражі. Спецпризначенці вилучили 8 ручних гранатометів, автомат Калашникова, гранати і понад 8 тисяч патронів. Звідки в чоловіка зброя і що він збирався з нею робити, з'ясовує поліція. Призов до армії цьогоріч продовжили на один місяць. Згідно з указом президента, осінній набір цього року триватиме від жовтня до грудня, тобто замість 2-3 місяці. Нагадаю, призову на строкову службу підлягають чоловіки віком від 20 до 27 років, без фізичних та психічних відхилень, які не мають звільнення або відтермінування від армії. Наступний наш матеріал з прикарпатського Калуша. Туди з перевіркою навідалася наша знімальна група. Кілька тижнів тому ми вже розповідали про ситуацію в місті. Будинки там будь-якої миті можуть піти під землю, адже під ними покинуті соляні шахти. Тоді міська влада пообіцяла обмежити рух вантажівок, які провокують вібрацію і так нестійкого ґрунту. Чи виконали чиновники свої обіцянки? Дивіться далі. Тріскається і вся хата, що туди сунеться. Ми тут ремонт робили, може, років 3. Все вже знову потріскане. Ну, оце можемо, бачите, це. Володимира Миколаївна показує свій будинок. Каже, не встигає робити ремонти, тріщини всюди. Будівля стрімко просідає і вже почала хилитися, а в підвалі з'явилася вода. Відколи побудована дорога, почала підходити сюди вода. До того тої води тут не було. І отак у мене ціле літо стоять двері відкриті, там віконечко, щоб якийсь був трошки протяг і щоб воно підсушувалось. Усі ці проблеми через вібрації від вантажного транспорту. Фури тут зачастили, коли через Калуш проклали нову дорогу і відремонтували міст. Як наслідок, руйнуються не тільки будинки, під землю йдуть сади та городи. Почало просідати, і я тепер дивлюся на то, десь отак воно по пояс, може на метр, воно сіло нижче. Ця частина Калуша зведена на територію покинутих соляних шахт. Глибина деяких сягає 50 метрів, розповідають місцеві. Вони не раз зверталися до міської влади, щоб заборонили проїзд вантажівок. Два тижні тому мер пообіцяв ужити заходів, але фури і досі їздять вулицею. Ви не бачили цього знаку, чи просто їхали принесли? Бачу, ну що я можу робити? Де б я розвернувся з життю? Такої маленької машини. То їхати не можна, тому що пустоти. А це не тільки біда для жителів, для самого водія. Ніхто не дасть гарантії, яка камера не витримає. Усе, що обіцяв, виконав, каже міський голова. Заборонені знаки встановлені по всій дорозі, та водії їх ігнорують. І всі просперечні, що ми говорили в попередній раз, знаки поставили. Зранку поліція чергує, просто вечором ще, скажімо, на жаль, наші водії такі, що вони нехтують просто знаками, просто їдуть. Я думаю, що є начальник поліції, і він зверне увагу, щоб вечором так само вони контролювали. Одними дорожніми знаками проблему не вирішити, запевняють люди, навіть якщо їх тут встановити з десяток. І просять облаштувати на мосту обмежувач. Просить владу, би поставили обмежувачі висоти для високотонажного транспорту, для фур, аби вона не могла проїхати. Самостійно це вирішити, запевняє мер, він не може, адже ціна питання майже 200 тисяч гривень. Але обіцяє винести його на розгляд сесії міської ради. Жанна Дучак, Зіновій Аптанас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. У Дніпрі конфлікт довкола свиноферми. Її на своєму обійсті влаштував місцевий підприємець. Чоловік розводить свиней, нечистоти зливає у лісосмугу поруч з оселями, а сусіди задихаються від нестерпного смороду. Подробиці в сюжеті.
Нестерпний вереск Ірина чує щодня. Її сусід – фермер. Розводить свиней і корів. Уже півроку жінка не може дихати ні на вулиці, ні в будинку. Воздух насичений якоюсь гадостю, якимось ванізмом. Вони чимось обробляють. Дихати абсолютно нічим. За двометровим парканом кілька ангарів з худобою. За словами Ірини, це господарство незаконне. В кінці огорода незаконно вистроєний самозахватом ще один ангар, в якому знаходяться свині. Цільове назначення наших участків – постройка жилого поміщення і обслуговування придомової території, але не розведення фермерського господарства. Нечистоти фермер скидає у лісосмугу. Від ангарів прокопали кілька траншей, якими відходи стікають у велику яму, а звідти – в ліс. Дихати нічим, ви самі слышите. Давно, з апреля місяця. Перед приїздом журналістів яму і канали закопують робочі. Фермер гостям, м'яко кажучи, не радий. Усі скарги сусідів називає надуманими. І запевняє, у лісосмугу стікають не відходи, а вода. Я не вважаю, що я нарушаю. На даний момент 32 голови було. 12 великих, маленькі не вважають. І режу собі, для себе я держу, ну і торгую я цим же м'ясом. У мене є на це право, що я можу вирощувати, можу різати, можу торгувати. Місцеві жителі вже засипали скаргами різні інстанції. Нарешті посадовці таки приїхали з перевіркою. Але фермер їх навіть на поріг не пустив. 15 свиней і більше знаходяться на розстоянні 25 метрів від жилья. Ми навіть не змогли зайти в хазяїну і побачити цю ферму, де знаходяться в настоящий момент свині і корови. Ветеринарам, екологам та поліцейським довелося пробиратися обхідними шляхами. Я бачу відходи продуктів життєдіяльності животних, говорю, ну поміряти їх. Я бачу, що це ведеться діяльність, яка не відповідає закону. Інспектори поїхали ні з чим, а місцеві жителі збираються писати чергову скаргу вже до прокуратури. Юлія Касян, Олена Мендалюк, Іван Біленко. Новини телеканал «Інтер». Щонайменше 35 людей загинули, понад сотню травмовані унаслідок вибуху газового танкера в нігерійському штаті Насарава. Інцидент стався на автозаправці під час скидання газу. Згідно з офіційним повідомленням, більшість загиблих – люди, які підійшли роздивитися поближче, що сталося. 300 людей зібралися на узбережжі поблизу шрі-ланкійської столиці, щоб очистити прибережні води. Напередодні там витекло 25 тонн нафти. Прорвало трубу, якою паливо перекочували з танкера до підприємства на суходолі. Забруднені 3 кілометри берегової лінії. Постраждали і жителі прибережних сіл, які заробляють на життя риболовлею. Нафтопереробний завод пообіцяв поміняти газогін, якому понад 50 років. Урагану Флоренс, який суне на східне узбережжя США, вже присудили 4-ту категорію із 5 можливих. Під ударом штати Північна та Південна Кароліни. Стихія стрімко набирає силу, швидкість вітру збільшилася до майже 200 км на годину. Евакуювали близько мільйона жителів. Решті радять готуватися до перебоїв з електрикою та запастися харчами. У супермаркетах люди змітають з полиць воду, батарейки та генератори. В американському місті Кембридж показали робота, який вміє розрізняти предмети. Новий винахід може самостійно ідентифікувати потрібний об'єкт серед інших і перекласти його за допомогою спеціальної механічної руки. Розробники кажуть, їхню машину можна використовувати для сортування на складах. Крім цього, технологію планують застосовувати у домашньому прибиранні. Принцесу Саудівської Аравії обікрали на 800 тисяч євро в одному із найдорожчих паризьких готелей. Із номера жінки, ім'я якої не називають, викрали коштовні прикраси. Вони зберігалися не в сейфі. За даними поліції, слідів злому дверей немає. Справу передали бригаді з боротьби проти бандитизму. На цьому поки що все. Оновлений випуск новин готуємо для вас на 9.